І наостанок про вдачу. Житель американського штату Південна Кароліна виграв 1 мільйон доларів у скретч-лотерею. Відомо, що він придбав виграшний лотерейний квиток у свій день народження. Наразі як щасливець розпорядиться виграшем, не повідомляється. Але згадується, що магазин, де й був придбаний виграшний квиток, отримає бонус у розмірі 10 тисяч американських доларів.